Юний співак та волонтер із Старокостянтинова Артем Харченко бореться із складною недугою – саркомою та застегнового суглобу. Хлопчина вже встиг перенести надскладну операцію та кілька курсів хіміотерапії. Артем зараз проходить ще один курс хіміотерапії. У нього було заплановано 4, здається, зараз другий проходиться, 2 ще попереду. Якщо після проходження всіх курсів хіміотерапії, аналізи, все буде нормально, батьки планують пройти з ним курс реабілітації. Вони обирали, де саме це буде відбуватися, зупинили свій вибір саме на Турції. Обирали між Турцією і Німеччиною. Для курсу реабілітації потрібна чимала сума коштів, за попередніми даними від 15 тисяч доларів. Заради Артема заспівають місцеві виконавці. Напередодні другої річниці загибелі Скрябіна у Хмельницькому звучатимуть його пісні. Прості, іронічні, трохи пророчі та дуже щирі. Такі, яким був і сам Кузьма, який завжди співав українською та не боявся видатися смішним. На концерті усі охочі матимуть змогу придбати різноманітну продукцію із символікою відомого гурту, а також книги, написані самим Кузьмою та його матір'ю. Сам благодійний концерт підтримує благодійний фонд імені Кузьми Скрябіна. Саме вони будуть надавати сувенірну продукцію, таку як чохли для телефонів, на яких зображений Кузьма і написані його крилаті фрази. Будуть надані диски, його безпосередньо диски, альбоми різних років випуску. А під час візиту до Ольги Михайлівни вона нам підписала декілька книжок. Це і її авторська книга про Андрія «Моя дорога птаха», і авторські книги самого Андрія, такі як «Я побєда і Берлін», «Я паштет і армія». Так само є книжки, які вже були написані після смерті Андрія безпосередньо його друзями. Аби допомогти Артему Харченку, потрібно лише прийти на благодійний концерт. Він відбудеться 1 лютого у приміщенні телерадіокомпанії «Поділля-центр». Я думаю, що ніхто не пошкодує, коли прийде на цей концерт, побачить його виступи, побачить людей небайдужих, послухає концерт, який переважно складається з творів Кузьми Скрябіна, який мав співзвучні думки з дитиною, яку ми зараз хочемо, якій ми хочемо зараз допомогти, мусимо і можемо допомогти. Тому що разом ми сила, разом ми зберемося в кулак і зможемо підтримати дитину. Я ще раз запрошую всіх, дякую. Коли під ноги впаде цілий світ, годинник вперто роки рахував, і кожен та як міг такі зробив, і тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як